Ця історія почалася дуже давно, ще у далекому 1760 році. Саме тоді мешканці кількох закарпатських сіл відправилися у пошуках нової долі на південь. Пройшовши багато сотень кілометрів через усю Панонську рівнину, вони опинилися на Балканах, де заснували нове село. Вітаю вас! Сьогодні ми у руському Кересторі, найбільшому поселенні руснаків у Сербії. Нова Влашка. Каждый среди и субботы от 8 по 12 отзывно дома пенсионеров может писать с кучата. У брани 280 динари за килу, пакет за юшку 120 динари. Платить можете на два рати. То была найновша Влашка, а теперь еще вратцами нашу, нашей программе. И слухаме тон з Медзилаборцов и Яничко траву косу. Його голос знають усі. Владімір – ведучий та водночас продюсер єдиного у світі русинського радіо у руському Кересторі. 24 години на добу на цій радіохвилі можна почути виключно русинську музику і оголошення про усе, що діється у селі. То радіо, то інтернет-радіо, то перше почало робити у смислу мами великі. Це інтернет-радіо ми почали робити спочатку для наших переселенців у Канаді, аби вони чули нашу музику і не втрачали з нами зв'язок. А потім слухати його почали і тут. Так ще приширило. У нас був такий цікавий випадок. На радіо було оголошення, що хтось у селі продає старі цегли. І хтось із Канади дзвонить своєму брату і каже: «Піди і купи цеглу, бо як приїду, то будуватиму хату». Його питають: «А звідки ти у Канаді знаєш про цеглу?» Тоді він каже: «Я ж тут радіо слухаю». «А як же знаєш? А як знаю? Слухам радіо». Для того, щоб дізнатися, яке насправді життя у цьому селі, треба прочитати оголошення на дошці об'яв. Тут вони абсолютно на різних мовах. Поруч зі мною Яким Надь, це сільський голова. Яким, Яким, що це у вас таке? То огласна табла, де... Це дошка оголошень, де мешканці руського Керестору пишуть, що купують або продають. От, наприклад, оголошення: «Продаю щенят пекінеса». А це по-руснацьки? Так, це по-руснацьки. Ми маємо літеру «Я» або, наприклад, м'який знак. Це ж указує м'який знак і тут і другі ствари. Також маємо ту оголошки, які по-руснацьки. Ми тут маємо оголошення і по-руснацьки, і по-сербськи. Кому як треба, так і пише. Може почитати і найсто то, що му треба. На продаж будинок. Скільки ж коштує будинок? Тут не написано, скільки коштує будинок, але тут є номер телефону. У нас у Кересторі дуже багато на продаж хат. А чому? Тому що багато кересторців поїхало геть. Нас колись у селі було більше 6 тисяч, а тепер менше 5. Дуже багато людей емігрувало до Канади. Багато студентів, які вчилися у Новому Саді або Белграді, залишилися у містах. Тому, на жаль, нас усе менше. Тепер у селі мало молодих людей. І це, на жаль, ще старші. Яким, а от якщо ви хочете щось продати, то ви на якій мові напишете оголошення? По-сербськи чи по-руснацьки? Якщо б я продавав щось тут, то я би точно написав по-руснацьки. Але якби я шукав покупця серба, то написав би по-сербськи. Ми використовуємо дві мови, не задумовуючись. В залежності від того, хто нам зараз потрібен. Якщо сербу щось продаємо, то говоримо з ним по-сербськи. А як нашим, то лише по-руснацьки, звичайно. Нова оголошка.
Každe sredi i soboti od 8 po 12 hodin u dome penzionerov može se pisat kućata. Obrani 280 dinari za kilu, paket za jušku 120 dinari. Платить зможеться на два рати. Аби дізнатися більше про життя села, треба спілкуватися з його простими мешканцями. Але не менше за священника і вчителя знає майстер Тімо. Він ремонтує старі автомобілі. Зараз він на роботі, тому бачити ми можемо лише його нижню частину тіла. Добрий день, Тімо. Добрий день. Як це вам тут робить? Як вам тут працюється під машиною? Важко працюється. Дуже старий кам'йон. Бачите, усе тут старе та іржаве. Так же проблем. Тима, а який живот в русському? Яке життя у Кресторі? Люди можуть собі дозволити купити нову машину? Можу, подає, не можу. Але... Хтось може, але мало. Тут люди купують машини, яким вже і по 10 років. І усі радіють, що купили, бо тут вона вважається новою. Але це у нас вона нова. У світі це вже давно металобрухт. Тут може то добрі авто, коли це 6 років. А ви можете сказати, що яка машина, така і людина? Не можемо. Ні, не можу. За машини держава винна. А люди у нас хороші. Вони не мають грошей на хороші машини. Люди не мають пенежі, да купя добрі авто. Також не знаю, чи держава, чи політика. Хто його знає, хто тут винен? Чи держава, чи політика, або економіка. Головним добрі. А ви завжди так позираєте на світ? А ви на світ як дивитесь? Здолу або зверху? А здолу. Видиш, як ну, здолу, як бачиш. От здолу. А ако є лепіше позирати на світ? От а звідки краще видно? Не знаю, отворю сам і синє патрил, та ні. Не знаю. З неба, слава Богу, я ще на світ не дивився. Здолу є лепше видіти, так? Думаю, краще здолу видно. Можеш людок по опатрозі, хто є. Так можна добре людей розгладіти, хто який. І по машині? І по машині. Тімо, я це хочу ще спитати. Тімо, я от хочу вас запитати, які вони русники? Що це за народ такий? Поштені. Поштені і то... Чесні дуже. З нами завжди хтось робить те, що хоче. Русники бандитами не будуть. Вони лише працюють. Русник не буде мафіяж. Русник буде робити і... Так. У руському Кресторі збереглася не лише унікальна старовинна руська мова і культура, але і багато цікавих професій. Мені розповіли, що у цьому будинку мешкає 90-річний перукар, який все ще, незважаючи на вік, працює. Тому зараз я трохи підстрижусь. Пан Яким, добрий день. Добрий день. Можемо се остригати? Підстригтись можна? Може. Можна, можна. Усе може то стригати? А тут же є що стригти. Може. Добрий день. Так, добрий день. Ну що, так, йдемо до вас тоді? До радні. До радні. Це у вас так називається? Добре, так. Я маю вам дечому зізнатись. От коли я був маленький, то дуже боявся перукарів. Дуже. Я сам своїх страшно бав. І ту. У нас тут теж усі бояться. Діти дуже бояться нас. А при це? А чому? При це у доктору. Бо вони думають, що я лікар. Це усе через білий халат. Вони думають, що я їм буду робити ін'єкції. А й ти раз боюсь? Але якщо чесно, то я і зараз боюсь. І тепер? Так. Та вже нема чого боятись. А якщо ви мені щось відріжете? Ой, зі мною ще такого не було. То ще мені буде село. А ви мені сьогодні яку зачіску робите? Сучасну або старомодну? Старомодну фрезуру. То старомодне штригання то. Це мусить знати. А що взагалі має вміти перука? Так.
Мушу знати штригати. Він має вміти стригти ножицями. Докедише штригало, мій майстер старий. Я вчився у такого старого майстра, ще австро-угорської закалки. Він завжди казав, що треба вміти стригти ножицями. Коли прийшли тоті машинки, то уж було модерне. Потім вже з'явилися машинки і всі дуже розвинулися. Але усе змінюється. От і ця машинка вже не сучасна. Куби, не? Скубе, скубе. Скубе, але можеш витримати, цей? Маш. А що, маш, то вже білі власи. Ну, та у тебе, я бачу, тут вже сиве волосся. Де у мене сиве волосся? Там? Отут воно, бачиш? То я вже старий? Так, ти вже старий. Тобі скільки вже? 30. Маш 30? Тобі вже 30? Ого, я й не думав, що ти вже такий старий. Пан Яким, а смотрите, то є такі модерне зараз участь. Пан Яким, от це так по-сучасному виглядає, правда? Так, це тепер дуже по-сучасному. От ви мені скажіть, як має хлопець стригтись, аби він мав успіх у жінок? А може бути? Аким мусі мати власі? Аким треба власі? Не йде баш до того. Ну, у цій справі волосся це не дуже важливо. Головне – характер, і жінками треба вміти розмовляти. Власі то не є найдобре. І що, волосся це не важливо? Для деяких жінок це важливо, але загалом ні. Жінками треба вміти брехати. Брехати? Так, це треба вміти. Добре, треба вміти брехати. Готово? Ні, чекай, зараз іще фасона. Ще треба зробити фасон. І ще цю збриту ту. Ще треба з бритвою, по-стародавній. Зараз то ті младі ту вже не... Тепер молоді вже і не вміють працювати з бритвою. І докеди? А ще буде бритва? То ще бритва буде? Так, так, колись ми мали хороші бритви, які треба було отак гострити. Ти бачив? Бачив, бачив. Тепер же гострити так не треба. Є спеціальне лезо таке. Не острі, а є жилет. Бачиш? Гостре. Це така спеціальна бритва. А можна не треба? Будем? Можна не треба? Що? То бритву спеціально. Треба, так? Треба. Що, і тепер боїшся? Боюсь, тепер найбільше боюсь. Красне. Так? О, так. Яка краса. Так, красне. Отакого мені ще ніколи не показували. От сам себе ззаду я ще не бачив. В жодній перукарні. Готове? Чи? Готове, так. Тільки достало, да, що іще? Якщо щось залишилось, то потім струсиш. А то ще уж угорив. О, та ти, я бачу, тут згорів. А я думав, що це мене там болить? Спечене. Болі? Є? Болі. Болі, гей, бо спечене. Сумко, ходиш у тим, що є, майці, гей? Бо ходиш у майці короткі. Йога. Старомодна фрізура в австро-угорському стилі готова. Вуха, ніс на місці, значить, я знайшов свого перукаря. Дякуємо барза. О, я вам дякую. Пойдемо попіть кафу. Пойдемо. Єдна нова оглашка. Каже, стриди суботи от 8 по 12 годин у домі пенсіонерів може це після скурчата. Обрали вас. Сьогодні найбільша проблема руського керестура – поступове зменшення русинської громади. У селі з'являється усе більше порожніх хатин. Тому найбільші сподівання сьогодні, звичайно ж, на лелек.
У руському Крестурі діє єдина у світі гімназія русинською мовою. Ось усі випускники гімназії за багато років. Усі предмети тут ведуться русинською, ну і об'яви шкільні теж відповідно русинською. Мова ця унікальна, до прикладу. По конку і гарадичах забранене бежац. Хто не послуха, будь записаний до книжки і поволоше родичах до школи. Мова унікальна, але в принципі зрозуміти можна. Ми маємо середню школу, гімназію, єдину, яка у Європі... Ми маємо єдину гімназію у світі, де навчання ведеться русинською мовою. Русинським язиком. Така ні. Значить, єдинственні ми по тим. І у тій школі ще бар стешимо, і любили б ми, щоб із других країн... Ми би дуже хотіли, аби до нас приїжджали діти з інших країн, вивчати русинську мову. Русинський язик. Славко Рац, голова Совіту русників Сербії, сам колись ходив до тутешньої школи. Як справжній русин, вірить, його маленький народ просто так не зникне. Останній попис, за переписом населення 2002 року у Сербії було 15 900 русинів. За останнім переписом вже 2012 року нас вже 14 600 людей. По 1%, по 1%. На жаль, можна сказати, що населення зменшується щороку на 1%. Війни зробили своє, багато людей емігрувало в інші країни. Після війни то єдна час. Друга причина – економічна міграція. Після 2008 року виїхало теж дуже багато людей. Я вас вірю до традиції. Але все-таки я дуже вірю у наші сильні традиції. Якщо руснакам вдалося зберегти свою культуру та ідентичність у набагато важчі часи, то це можна зробити і тепер. Я вже і надалі буде руснаців на тих просторах. Найбільше бім сел, якби тут було ще веці дзеці. Найбільше я хочу, аби тут було побільше дітей. Це би нам дуже допомогло. Вірю, щоб то було трошки найкраще, якби ми мали ці веці дзеці. Якщо перед місцевою церквою багато велосипедів, це означає, що саме зараз у ній проходить служба. Взагалі, громада русників надзвичайно згуртована, і усі довіряють один одному. Тому велосипеди тут залишають просто так, без замків. От і молодий священник Тоні вірить не лише у Бога, але і людям. Тому щодня із задоволенням крутить педалі. Люди свої біцикли не замикають, бо мають. Люди ніколи не замикають свої велосипеди, бо вірять, що у цьому селі можна довіряти один одному. І мають повірення один до другого. І зараз князька не знає, чи це відзелі у церковній порті. Ви, напевно, бачили, скільки велосипедів біля церкви. Там навіть ніхто й не подумає чіпляти замок на велосипед. У церкві ми, і зато люди не замикають тоти біцикли, що йдуть до церкви, моляться і знають, що ніхто не русить тоти біцикли. А де село се буває таке, що хтось залишить велосипед десь у селі і на кілька днів, але його ніхто ніколи не чіпає. Я супер це чувствую. Я от себе дуже добре почуваю на велосипеді. Так набагато легше і швидше. А мені треба 5 хвилин до отворим гараж. Якщо їдеш на машині кудись, то треба її завести, відкрити гараж, потім закрити. А на велосипеді набагато швидше, та ще й релаксація. То добре. Видиш, та й людей по селу можна зустріти. Зупинишся, поговориш, скажеш їм добрий день. На велосипеді краще, ніж на машині. Лепше ми на біциклі, як на авто, тут повалали поїзд. Кухня переселенців-русників є унікальною. За 260 років перебування тут, у Сербії, вона увібрала у себе дуже багато цікавих елементів з інших культур. Зараз я йду у гості до пані Ірини. Вона пообіцяла навчити мене готувати одну дуже цікаву страву. Добрий день! Добрий день! Можемо? Може, найше бачи. Дякуємо.
Ірина, ви сте русначка, гей? Ірина, ви русначка, так? Так. Що ми сьогодні будемо готувати? Ми будемо готувати ратату з перцем. А що таке ратата? Це смажені яйця з різними додатками. З додатками. З усім, що є. З усім, що маємо, так? Так. А це складна чи важка страва? Це може і холостяк приготувати? Може, може. Це готується дуже швидко і дуже смачно. Ірина каже, що цю страву може приготувати навіть холостяк. Значить, це для мене. Добре, як вона готується? На пательню вливаємо трохи олії. Не обов'язково чекати, поки вона нагріється. І відразу додаємо пошинкований перець і часник. І чеснок. І чеснок? Часник? Так, і багато часнику. Ми його дуже любимо. Добре, а я мам таке питання. А як потім на побачення ходити? Ну, без жувачок, звичайно. Без жувачки ні. Хто вас то вчив? Хто це вас навчилося готувати? Та це я все сама навчилася. Це дуже проста страва. Легко може. Повідьми ту... Наприклад, у вас є трохи шинки, яка залишилася від вечері, або шматочок ковбаси, або трохи вареного м'яса. Це все треба дрібно нарізати і посмажити з перцем. То є барс економне, так? Так це дуже економна страва. Так. Але взагалі хто вас вчив готувати? Ніхто, усе сама. А мама? Мама мене не вчила. Хоча дуже добре готувала, і мій батько теж. Мама завжди казала так. Ти візьми трохи цього, трохи того, трохи солі, ще там трохи чогось. А скільки це трохи? От і я її питала, скільки це. А вона мені казала, слухай, я тобі не можу сказати скільки, бо я ж ніколи нічого не мірю. От я так і робила. Додавала потрохи і пробувала, так і вчилася. А говорила же, ако довго треба. А вона казала, як довго треба щось готувати. Казала, та ти побачиш, коли воно буде готове. От я вам тепер кажу, скільки маєте перцю, стільки і кладіть. Рецепт від Ірини. Кус того. То, що маєте... Так. Рецепт від пані Ірини. Нічого точного. Скільки всього маєте, стільки і кладете. Страва якраз для мене. Паприга вже м'яка. Перець вже м'який? Так, він вже почав м'якшити. Тепер додаємо шинку. І вона істо куше. Вона тепер пустить сік. Попри паприги. А папригу ще патрим, кет кладем до змаржляка, вже дає з усіх фарбок, зеленша, червенша. Тут головне, аби перець був різнокольоровий. І так кус воно ще попражить. От тепер це все треба трохи підсмажити. Далі йдуть яйця. А скільки яєць? Чи знову мені скажете? Трохи яєць. Ага, так і скажу, трохи яєць. Ви не хочете розкрити мені рецепт? Та ні, тут 8 яєць, але може бути і менше 6. Але з мені мірали, може ніхто одреджене, може і 6. В цьому рецепті все таємно. Трохи того, трохи того, трохи цього. Так. Десь так. Вливаємо усе, тепер розмішуємо. І зараз розмішаємо. Єдна нова оглашка. Каже, з середи і суботи від 8 по 12 годин у домі пенсіонерів може це пісос курчата. Обрані 280 динарів за кілу, паки за юшку 120 динарів. Зараз можемо виключити зуш. Можна вже виключати. Добре. І хто ма сира, так посипати. У кого є сир, можна посипати натертим сиром. А не мусить бути з сиром, коли нема сиру. Але якщо нема сиру, тоді і не треба. То їдло. Не мусить бути сир.
вкус того? Трохи вкус того, трохи цього. Та пробуємо. Пробуємо. Чи добре? Я вам чесно скажу, за кілька днів у Сербії це, напевно, найсмачніше, що ми тут їли. Спробуйте приготувати вдома. Парс добре. Дуже смачно. А легко шерихта. А легко старіхко. І легко готувати. А легко старіхта. Кустого, кустого, кустого. Шицько цума. І випадне добре. 260 років тому переселенці з України брали з собою не лише речі побуту, але і культуру. Пісні і танці. І ось що цікаво, те, що забулося там, зберіглося тут. Зараз навколо мене ці молоді люди танцюють стародавній карпатський танець. І хоча я сам із Закарпаття, я його вже не пам'ятаю. Спробуємо навчитися, як його танцювати. Це дуже тяжко, дуже. Молоді люди, фольклорне танці. Молоді люди і фольклор. Не знам, на Україні то ні, барсак. Я не знаю, чесно кажучи, в Україні це не таке популярне. Чому ви десь не на дискотеці? Чому ви цим займаєтесь? Тому що ми це любимо. А що це взагалі за танці? Що ви відчуваєте, коли танцюють ці старовинні коломийки? Барзне запустює і любить. Це нам дуже подобається і усіх об'єднує. Можна сказати, що це нас наповнює. А коли дацо так танцюють, так то якось здружує. А танці взагалі здружують людей? О, так, так, так. Це усіх дуже здружує. От я тебе хочу запитати, у тебе навіть ірокез є. Дуже така сучасна зачіска. Ну чому фольклор? То на один спосіб зближує. Це об'єднує усю нашу громаду. Гей, а кіт, наприклад, то у тебе дацо таке русна. А ви коли танцюєте такі руснацькі танці, ви думаєте про Закарпаття? Закарпаття, той підкарпатський русий. А вже більше приближати. Аби наблизитися до того відчуття, яке треба, коли люди танцюють такі танці, наш хореограф розповідає нам історію. Ми маємо три файти практично програми. У нашому репертуарі є три основні види танців. Найстаріша частина – це танці з так званої горниці, території сучасного Закарпаття. Це основа, на якій усе тримається. Також ми маємо танці із території Східної Словаччини. Це в основному Прящівщина. Значить, то з Прящівської Русі. То якщо наші стягували от гори з Оскарпатів, приходили, значить... Шлях переселенців із тих країв ми намагаємося показувати через наші танці і пісні. Наша основна мелодія – це коломийка. То у стварі коломийка. І можливо тому, що ми були відрізані від свого коріння, ми так і намагалися зберегти свою культуру. Це головна причина, напевно, чому тут збереглося те, що поступово збивається там, на горниці. Затримало то, що може бути горе ще, уж може бути помалі траці. Що ви танцюєте? А що ви відчуваєте, коли танцюєте коломийки? Ні, так що цитите? Що чувствуємо? Що чувствуєте? Чувствуємо любов. Відчуваємо любов до чогось рідного, тому ми і танцюємо. Чотирнадцятирічний Даріан, напевно, найспритніший руснак у світі.
Чемпіон Сербії з бігу щодня біжить не тому, що від когось втікає, а для того, аби про русників дізналися у світі. Що у тебе написано на майці? Атлетичний клуб «Русен». А ти хто? Ти сестра? А ти хто? Серб чи русен? Русен. Я русен. А що це за герб такий у вас там на стіні? Це герб русинів. Це герб русинів. А якби ти, наприклад, виграв якийсь конкурс? А якби ти виграв якісь змагання, ти би хотів, щоб там був і цей герб? Тен герб нігде там. Любив би. О, так, хотів би. Як бим шешмел, а смутний сон, мов бим плакать, а смішно мі. О, як бим ішов, а остаць би, не гуторніч, а повець мі. Цо ж кабим почав, а престаць би, шпівав бим гласно, а цілко сон. На концу конца, а конца нет, будуем валом свой малый швей. Нет, радости без любови, счастливый цей нет. Нет, недели без соботи, изменивши мы швей. Нет, перінки без постелі, нет, музики цо веселі, нет, без тебе швед на.